10 грудня о 21.00 у готель оселилась молода сімейна пара. Чоловік з вагітною жінкою прямували із Волновахи до Димитрова. Проте через погодні умови вирішили переночувати у Красноармійську. Пара зупинилася у двомісному номері на 3-му поверсі, а вже приблизно через годину чоловік звернувся до адміністратора з проханням викликати швидку, адже у жінки почалися пологи. Через 7 хвилин медики прибули до готелю. Проте за цей короткий термін жінка вже встигла народити. У цьому номері на цьому ліжку на світ з'явився перший малюк. А коли жінку на носилках несли до машини швидкої, у неї почалися другі пологи. Тут случается неожиданность, начинаются вторые роды, которые никто не, ну, не ожидали. И женщина в коридоре родила второго ребенка. Вот так получается. Папа не ожидал, что двое, и никто не думал, что там будет двое деток. Зараз матуся та двійня знаходяться у Красноармійській центральній районній лікарні. Медики кажуть, у жінки це вже 5-ті пологи. І цього разу на обліку у жіночій консультації вона не перебувала. Ее доставили уже в раннем послеродовом периоде. Состояние женщины удовлетворительное. Что можно сказать о детях? Дети, конечно, тяжелые, переохлажденные, потому что срок и недоношенный срок 30 недель. За статистикою, передчасна поява на світ двійні трапляється доволі часто. Тож, аби допомогти новонародженим та виявити ступінь важкості стану їх здоров'я, красноармійські медики залучили спеціалістів служби санітарної авіації.